дуже старались, честь країни, хотіли відстояти. Все саме найкраще віддали, емоції всі вийшли. Не знаю, дякуємо Україні, дякуємо глядачам. Все супер, йдемо далі. Хорвати казали, що вони зберегли сили на Україну, але все ж таки грали по рахунку, стояли, старалися відстояти його. Як було позиційно грати проти Хорватів, це навіть не Бельгія, ну і не широкоплечі Чорногорія? Ну, з самого початку зразу хотіли забити гол, щоб показати їм, що сьогодні на домашньому майданчику ми хазяїни. Не знаю, ну, якось вийшло так, що хорвати трохи піздулися, початок був нехороший, але ми старалися до кінця, пресингували, пресинг вдавався, моменти почали получатися, все добре. Казав от Коля Грицина, що домовилися ви в роздягальні, що за будь-якого рахунку будете грати. Коли став рахунок 1-0, це ще до перерви, що ти відчував, що ти думав, блін, все крахом? Ні, нічого не було, тільки більше стало сил і більше емоцій, хотілося тільки, глядачі почали гнати нас вперед, все ще було класно, не знаю, якось ще більше стало сил і вийшло ще більше все. На третій матч таки дочекалися, щоб Палац спорту завівся, от справді завоювали публіку, як було грати за такої підтримки, це нереально просто. Так, да, підтримка була взагалі супер, бо такі матчі якраз для нас і для глядачів і є, що такі топові команди грають між собою. Ну тут по-іншому ніяк. Завдання є, це не наш, не приділ наших можливостей. Ми можемо більше, набагато, так і показали з Іспанією ігри. Думаю, будемо тренуватися, буде все добре. Набагато більше це мається на увазі не одна восьма? Звичайно, будемо боротися за медалі. Ми туди і їдемо за медалями.